Херсоні просто неба співали жестами. Флешмоб до Міжнародного тижня глухих влаштували учні школи-інтернату, студенти та викладачі Херсонського медичного коледжу. Вони жестовою мовою заспівали пісню «Жити». Акція зібрала сотню глядачів. Ми проявляємо толерантність. Толерантність до всіх людей оточуючих, тому що насамперед в нашому житті всі люди мають рівні починання, незалежно від того, чи це люди, які мають інвалідність, чи це звичайні студенти, які не мають жодних вадів. Цим флешмобом ми хочемо показати, що дійсно наша країна гуртується навколо певних питань. Питань щодо нашого громадянського національно-патріотичного виховання. Незалежно від того всього, ми завжди намагаємося формувати найкращі почуття, розуміння того, що ми українці. Наша пісня, яка називається «Життя», дійсно символізує те, що ми повинні створювати всі належні умови для того, щоб всі себе почували захищеними. У Херсонському медичному коледжі існує ансамбль жестової пісні, відомий по всій Україні. Важливо, аби про таланти особливої молоді знали і у нашому місті. Тим більше, що студенти навчального закладу неймовірно активні. У нас там відділення Херсонського базу медицинського коледжу. Ми обучаємо дітей з нарушенням слуха. Ми даємо можливість отримати прекрасну професію зубної техніки. І у нас дуже багато дітей обучається. Тому ми, як зрозуміло, присоединились до цієї акції місті з Херсонською організацією глухих УТОГ, дитячої школи-інтернат глухих, ну і наші студенти. Да? Ми завжди беремо участь в таких мероприятиях, оскільки наші студенти, вони дуже активні. Серед учасників акції і Амалія Кошева. Дівчина навчається на третьому курсі зуботехнічного відділення. Професію обрала не випадково, її близький родич має подібний фах. Я із дитинства спостерігала за роботою свого дяді. Мене це захопило, тож я вирішила продовжити, так би мовити, професійну династію. Я навчаюсь добре. Цей семестр я завершила відмінно. Думаю, що подібні акції потрібні. Це неабияка повага до глухих людей та можливість для усіх інших нас почути. Почути Амалію нам допомогла Марина Щербак, жінка – професійний перекладач жестової мови. У медичному коледжі пані Марина допомагає дітям опановувати знання, говорити. Що студенти до них голодні. Ці діти, вони більше віддають себе учебі, їм настільки подобається. Діло в тому, що тут і преподаватель, і переводчик. Їм зрозуміло абсолютно все. І ті пробіли, які були, може бути, в школі, там же ж програма немножечко сокращена, не така, тут вона більш углублена. І їм дуже подобається, вони дуже стараються. Пані Марина знайомить нас зі студентом коледжу Юрієм Макаренко. Йому 58. Цього року він вступив на перший курс зуботехнічного відділення. Навчатися подобається. Тут дуже приємні вчителі та перекладачі. Мені дуже подобаються такі предмети, як хімія, фізика, анатомія, математика. Це навчання мені дуже потрібне для власного розвитку та життя. Я усім пропоную приїжджати та вступати до нашого медичного коледжу. Неважливо, якого ви віку. Головне, аби ви отримували знання. Сьогодні пан Юрій також учасник акції. Таку благородну ідею підтримати варто. У цій акції ми колектив, ми рівні. І про це ми говоримо, але жестами та мімікою. Підтримати своїх сокурсників прийшов і Ілля Кирилов. Хлопець пояснює, що ніколи не замислювався над проблемами глухих людей, бо не мав знайомих із такою особливістю. Тож подібна акція дала юнакові майданчик для роздумів. Особисто мені вони трішки відкрили очі на те, як насправді живуть такі люди. І що вони є серед нас, і вони можуть бути такими ж, як ми. І це прекрасно. Юлія Соломахіна, Ірина Мізінцева, Максим Пруткун, телеканал «Херсон плюс».